Вітаю! В ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Новий навчальний рік розпочався в Тернопільській 44-й окремій артилерійській бригаді з вишколу військовослужбовців. Про це повідомив пресофіцер Юрій Кульпа. У клубі військової частини командири штабу і тернопільських артилерістів визначили комплекс заходів на 2020 рік. Як нам повідомив старший сержант Віталій Фецович, 2020-й у Збройних силах України проходитиме під гаслом «Рік професійного сержанта». Вся суть даної програми в тому, що обов'язки підготовки особового складу покладаються тепер безпосередньо на сержантський склад. Якщо раніше не було розділення, цим займався особливо офіцер, то тепер пішло чітке розмежування функцій офіцера і функцій сержанта. Функції офіцера полягатимуть у опрацюванні документів, а функції сержантів – вже безпосередньо виконання заходів, які спрямовані на професійну підготовку як себе особисто, так і підлеглого особового складу. Гаслом даного року є «Слідуй за мною, роби як я». Протягом даного року основне завдання наше – це якісна підготовка військовослужбовців до виконання завдань за призначенням. В першу чергу і відновлення боєздатності після виконання завдань в районі операції об'єднаних сил, і психологічна реабілітація деяких військовослужбовців, і індивідуальна підготовка та виконання предметів навчальної програми бойової підготовки для подальшого якісного виконання завдань в районі операції об'єднаних сил. Різдвяну мандрівку від свята до свята проведуть сьогодні працівники обласного краєзнавчого музею. Про це розповіла завідувачка відділу науково-просвітницької роботи музею Наталія Українець. За її словами, захід відбудеться о 14-й. Під час нього на всіх локаціях музею будуть проводити екскурсії, майстер-класи та конкурси. Також діятиме резиденція Святого Миколая. Об 11-й годині розпочнеться нагородження кращих спортсменів, тренерів та партнерів Федерації легкої атлетики Тернопільської області за підсумками діяльності у 2019 році. Захід відбудеться в освітньому хабі Тернопільського педуніверситету, повідомив президент Федерації легкої атлетики Тернопільської області Валерій Єднак. За його словами, звання кращих тренерів отримають Іван Панасюк та Галина Шмиляєва. Найкращих спортсменів – учасниця молодіжного чемпіонату Європи з легкої атлетики Оксана Даунчук та учасник молодіжного чемпіонату Європи з легкої атлетики Олександр Шалівський. Учасниця матчевої групи серед юніорів Тетяна Богуш. Ці спортсмени – члени збірної України з легкої атлетики, розповів Валерій Єднак. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.